всі разом плакали. Ми запитали, чи будеш виступати, я кажу, зараз знову розплачуся. Не треба плакати. Треба мужні стояти. Зараз в Києві тотально гинуть люди. Троє загиблих – це тільки станом на ранок. Щойно дзвонили з Києва, кажуть, що тіла лежать просто на вулицях біля станції метро. Ці станції метро в Києві в центрі міста закриті. Тобто вони намагаються максимально обмежити рух до центру столиці. Можливо, ви чули, що Майдан вже оточений зі всіх боків силовиками. Київ оточили так само зі всіх боків спецзагони міліції. Житомирська траса, Бориспільська траса, Харківське шосе. Тому їдьмо всі до Києва, але давайте будемо якось хитріше це робити. У нашої партії є великий досвід з того, як це робити хитро. Підходьте, поговоримо, тому що якщо розкажемо всі хитрощі на люди, то вони вже не будуть хитрощами. Але ці кордони треба якось оминати. І на Київ треба їхати, тому що без нас Майдан не вистоїть. Зараз справді епіцентр подій там. Нам треба бути там, і історія всієї держави вирішується там. Я закликаю ще раз всіх чоловіків, так само, як закликали і в День Соборності. Я вас благаю, їдьте до Києва. Мій тато сьогодні написав заяву на відпустку і виїжджає вночі туди. Молімось за всіх чоловіків, які мають всередині в себе героя, які їдуть захищати кожного з нас. Слава Україні!